Запоріжанка Тетяна Позанова у 2010 році вийшла на пенсію та переїхала разом із чоловіком з обласного центру до Самілівки Пологівського району. Село розташоване за 10 кілометрів від межі з Донецькою областю. Коли розпочалася повномасштабна війна, Самілівку майже одразу окупували ворожі війська. Упродовж року жінка не мала змоги полишити господарство та евакуюватися. Тетяна виїхала з окупації 17 березня 2023 року. Перетнувши кордон чотирьох країн, дісталася Запоріжжя. Її чоловік зміг виїхати до обласного центру раніше, у листопаді 2022 року, за перепусткою через Васильівку на лікування. Пані Тетяно, ви понад рік проживали в окупації. Ваше село було тимчасово окуповане від початку березня 2022 року. Яким ви запам'ятали початок повномасштабної війни і чи розуміли, що відбувається? 4-го, як пішла техніка російська, слідом це виходить, і ті ж стали за 8 кілометрів від нашого села в Любимівці, в Гляйпольського району, стали там. А тут, як пішла орда, оце ж, ану, ми насчитали 350 одиниць. І машини, і БМП, оці танки, ну, ми не знали ще тоді, що воно. І присіли так у хаті, відкрили щілинку двері, поприсідали. І взяла блокнотик і записую, скільки оце палички ставлю. Після того, як окупанти зайшли в Самілівку, як вони поводилися з місцевим населенням? Оце в ніч з 4 на 5 вони проїхали, тоді вернулися до нашого села і почали кругом хат, березень, грязь по коліна. І вони Уралами, оцими КАМАЗами, машинами, кругом хат поставали в людей, поперемісували городи. От. І там в центрі стали, до нас не доїхали, бо в нас дуже грязь туди, до нашої вулиці. А де по Булишки їхали вони. Поставали кругом хат. От. Ми як вийшли рано вранці, а там машин. От, і до нас їде, бачимо, на нашу вулицю вже їде, ідуть, заходять чеченці, двоє підходять, ага. Виносите документи, мобілки, тільки не вздумайте ховати, ми все одно, якщо ви заховаєте, знайдемо. Я винесла мобілочку свою, дідову, ага, документи ні, бо той винесла. Так, ми забираємо мобілки. А я ж дивлюся так, я кажу, як там всі номера, телефони дітей, як ми не будемо нічого. От. А він, видно, старший по званню, цей чеченець був, і дивиться, каже, ну, ладно, у мене теж є родителі, от. Я вам оставлю карти, оставлю, тільки ви спрячте їх і не вздумайте нікуди дзвонити. Потому что у нас есть такое устройство, вот, прилетит ракета, и вашего дома не будет. А в нас не было свету уже півмісяця, вже не було, ми не заряджали, і, кажу, вона розряджена, і нікуди не... От. Вони підключають, щось там достають, і отож провіряли, що там, чи ми не передавали нічого, ну, оставили. От, пішли вони, тоді другі заходять, от, у чоботя грязні. А я говорю, нас уже провірили, теж чеченці. От. Я кажу, нас провірили, ні, я зайду. От, заходять, а з автоматами так страшно, що взагалі. От, ноги підкашуються. Заходять по коврах, поїдуть у хату, заглядають під кроватями, у шифонер відкривають. В общем, подивився все і вийшов, нічого. І сказали, нікуди не виходить, нікуди не ходить. Пані Тетяно, ви зазначаєте, що наказали не виходити з хати. Це ви весь час ось так сиділи в будинку і не виходили на двір? Як довго? І це і в сусідів така ж ситуація була? Я дивлюся, так через балку, ніхто ніде не ходить, як вимерло село. Страшно стало. От. І 10 березня уже... Дивимось, їх немає, поуїжджали, і людей нікого не видно. І страшно так. Кажу, діду, я піду на ту вулицю, от, подивлюсь. Зайшла в один дім, розкриті двері, от, стоять тапочки так. Я
Тьоть Марусь, дядь Володь, і волоси так дибом піднімаються, нема нікого. Думаю, чи поубивали, чи де вони ділись. От. Я перейшла дорогу, в другу хату пішла. Тож розкардаш отакий. От, собака там біга, дв'язана, я забігла в хату. Яночка, ну, коротше, почала ж теж гукати, нема нікого. Виходжу, і ноги трусяться до другої хати, там вийшла жіночка з вузлами, з вузелками молода, а вони жили чоловік, жінка і двоє діток. І вона каже: «Тьоть Таня, ми у сусіднім селі, ми уїхали, і всі, і ті, і ті. А боюся йти додому, через балку треба там так, ну, воно ж, далеченько. Дивлюся, їде техніка опять. А мені так страшно. Я бігом, думаю, зараз у спину мені будуть стріляти. От. Тихенько-тихенько, бігом-бігом на нашу вулицю зайшла». З урахуванням того, що люди повиїжджали одразу, хати, господарство полишали чи мародерили, грабували окупанти? От це повзламували. Візді замки, двері, от, і перерили все. Забрали телевізори, там і компресора, ну, що в кого, не знаю, що було, перерили, що вони в шифонерах, і почали вони потім розселятися по пустих хатах. От. У нас сусід був дачник, і в нас там у підвалі було і морква, буряк ми хранили, пчоли стояли у нас, пасіка, і ми за тими пчолами дивились, що в його. Дивимось, в підвалі вивернута лутка отак, двері взломані, одні поселяться, приїдуть, бардак, другі, ті уїжджають, другі приїжджають. А там же ж, як вони були, ото в другому селі, тоді вернулись, понавозили в оці пусті дома, що вони тільки не понавозили, всього багато. Ми знайшли камеру їхню, забули вони. Ми її закопали, заховали, думали, потім можеш, як прийдуть українці, ось ми покажемо, що там заснято, ми її заховали. І багато чого вони побросали там, Боже, Боже, як жалко. І ми позбирали, і в хатинці так поставили на полочку все, понакривала, щоб ніхто й не бачив, що воно там. От. Думаю, от все, вони уїдуть, ми надіялися, що вони скоро ж уїдуть. Думаю, а ми знаємо село те, туди в школу ходили мої брати, от, ну, недалеко те село, де вони розмістились. І думаю, людям вернемо це все, спитаємо, чи є воно. Не всі ж люди виїхали, чи залякували, катували тих, хто залишився? Там було в одному селі, ну, вже розказують, хлопець 17 років, і до його там щось почав його лякати, стріляти у його, ну, російський там, і щось до його, і ранив у плече цього хлопця, і в око, от, ну, як кажуть, як здурів, от, що там вийшло, не знаємо, і його ж почали свої ж руські успокаювати, а він почав у них теж стріляти, ну, не по них, а так, і його вбили. Свої, свого вбили, да, застрелили, а цього хлопця бігом і відправили на Бердянськ, там спасали його, ну, кажуть, нічого, спасли, і десь він там, коротше, отаке було. А як ви пересувалися селом? Чи мали змогу взагалі вийти на двір і пройтися селом? Мені треба було в центр йти по молочко, я ходила, от, питала розрішення і супроводжували з автоматом мене, той, щоб я сходила на другу вулицю. На кладбище теж нагніталася обстановка така, їх багато. Ваш чоловік занедужав, так, і зміг виїхати на лікування через Васильівку. Чи складно було отримати пропуск? Він поняв, що в його щось неладне з желудком, поїхав на обслідування, в його язва, направили в Бердянськ. Положили там його, залічили, а потім дали заключення, що в його онкозаболівання. Ну і направили в Мелітополь. Ну а що Мелітополь, теж ж? Що там? Ми знаємо, що там ні лікарні не було цієї. В Запоріжжі, да, онкодиспансер же, знаємо. А як ви пересувалися, якщо, наприклад, ось так треба було їхати до лікарні, в інший населений пункт, то дозвіл мали брати кожного разу?
А їздили в Бердянськ за пропуском. Я поїхала раз, не дали без його пропуск, не оформили. От. Там адміністрація і стоять, пускають теж з автоматами. Пропускають, випускають. От. І я й плакала, просила, щоб дали ж далеко. Я наняла машину, їздила, щоб отримати пропуск. Там 110 кілометрів, ну все одно. От. Тоді на другий раз, говорю, поїхали разом. От, і ото машину зібрались, поїхали. І то ми вже на пределі, вже не брали, нас не приймали, вже упросилась і плакала, і чуть на коліна не ставила, щоб дали пропуск, бо в його ж справку показує, Мунко хворий. Як сталося, що ваш чоловік виїхав ще в листопаді минулого року, а ви залишились? Я, поки він був у лікарні, я зібрала вещі такі самі-самі основні, мішки там, понапакувала сумки, все підібрала так, от. А він приїхав, і сестра там його, та ти що, оставлять оце все? І дідушка, ні, не вздумайте, що я приїду, я полічусь, в Запоріжжя поїду. Ну і все, взяла, і він, ні, ти не їдьте, що, куди ж оце все бросать, і все ж і на городі. І, ну, у нас дуже хорошо, там було все, комунікації, всі, хоч село вже таке, син зробив, щоб нам на старість було вже там хорошо жити. От. Ну, і все, і він поїхав, і тоді не стали пропускати через Васильівку, і оце зима, і ждемо, він записався назад на виїзд, от, ні. І я вже сердиться стала, кажу, так би ми в прицеп положили б там, погрузили, що треба було. А так, ну як оце їхати, ну все оставлять, ну дуже жалко було. От. Хороше село таке, мальовниче, хороше. І у нас бджілки були, пасіка у нас хороша була, 50 вуликів. От, займалися от ми із того, і там остались. Там село невеличке, воно якраз 10 кілометрів от Донецької області, от, і під Гуляйпольським районом якраз тупік, от, ну, в общем, тихенько було, так ніхто не трогав. А як наважилися таки виїжджати на підконтрольну Україні територію? Яким, власне, був шлях до Запоріжжя? Стали там рити бліндажі, машини, поприїжджала техніка їхня, дуже близько, оці стали зуби дракона возить там рядом, от бачимо, що лінія, все, більше оставатися не можна. І це ж рішили, син, мама, все, збирайся. Я знайшов перевізника, неділю мені дали, там навіть, мабуть, менше на збори. Боже мой, я давай людям нашим, кому що треба, там, ну, за безцінок, там, і морозилки, і холодильники, і стиралки, і бойлер, все ж це. Битову техніку, хто купив, от, щоб мені тільки гроші зібрати, виїхати. Курей трошки продала, там козу туди-сюди. От, зібрала сумочку, дві сумочки. Таке саме-саме необхідне, ну, що одіться, щоб я. І все, і гроші оці взяла, і мене вивезли до Бердянської траси, а там перевізник. І ми їхали тільки на блок на таможених, там, ну, вещі свої показували, там, через телевізор. Скільки заплатили за дорогу? 400 євро. І тоді через, там, біля Ростова, по-моєму, на, туди, як на московську трасу, там уже, я не знаю, на Прибалтіку, Латвія, Литва, потім Польща. І в Польщі ми пересіли на то на другу ми пересіли до Львова, він повіз на Київ людей туди, на Суми, а я у Львові стала. А там племінник рідний у мене у Львові, зустріли, у них відпочила трошки, от, походила по Львову і поїхала сюди.